12 років колонії суворого режиму присудили в Росії українському кореспонденту Романові Сущенко. Московський міський суд визнав його винним у шпигунстві. Про вирок повідомив громадський захисник Сущенка Марк Фейгін. Приговор ми будемо обжалувати. Роман подав жалобу сьогодні, я подам жалобу, видимо, завтра. Ми сподіваємося на те, що зараз немає ніяких препятствий для завершення переговорів по обміну Романа Сущенка на когось із росіян, які привлечені до відповідальності в Україні. В українському МЗС справу назвали політично вмотивованою, так сказала новинам на першому речниця відомства Мар'яна Беца. МЗС України безперечно висловлює рішучий протест Російської Федерації з незаконним вироком журналісту Романа Сущенко. Ми безперечно, перш за все, вимагаємо звільнення Романа Сущенка. По-друге, в юридичній площині, звичайно, буде оскаржено це рішення. По-третє, на політичному рівні ми, звичайно, порушуємо питання звільнення Романа Сущенка не тільки перед російським керівництвом, але й перед нашими партнерами, а для того, щоб дійсно тиснути на Російську Федерацію для звільнення Романа. Романа Сущенка затримали у вересні 2016-го в Москві. Він працював власним кореспондентом «Укрінформу» у Франції. До столиці Російської Федерації поїхав в особистих справах. В ФСБ Росії заявили, що Сущенко – працівник головного управління розвідки Міноборони України. У Міністерстві оборони це заперечили. Сам Сущенко своєї провини не визнав. Суд над ним тривав 3 місяці.